Чи не найактивніше депутати обговорювали на сесії питання придбання у лізинг обладнання для львівських лікарень. Стосовно 11 апаратів ШВЛ і устаткування для двох кисневих станцій для лікарні швидкої допомоги, а також двох кисневих станцій для 8-ї міської лікарні на загальну суму 46 мільйонів гривень, міські обранці одразу проголосували за. Закупляться обладнання саме у лізинг, адже в бюджеті на це коштів не заклали. Перша станція, закуплена за кошти державного бюджету, вже запрацювала в лікарні швидкої медичної допомоги. Вона генерує кисень з повітря. Не треба чекати, скажімо, коли приїде завод, не треба платити кошти. Ця станція, навіть по інформації керівництва лікарні, економить дуже серйозну суму коштів. Якщо ці рішення депутати одразу підтримали, то щодо придбання медобладнання для трьох відділень міської дитячої лікарні на понад 30 мільйонів гривень розгорілася дискусія. Адже гроші на це з бюджету розвитку виділяли. Відтак закупівлю могли провести через тендер, щоб було дешевше. Це здорожчує всі видатки міського бюджету. Фактично, якщо ми будемо брати до уваги 65 мільйонів, порахувати всі відсотки, порахувати все, що має комісію заплатити Львівська міська рада, то фактично ми зараз маємо заплатити банку 7,5 мільйонів гривень. Лізинг – це єдина можливість сьогодні купити то обладнання, яке важливе і потрібне. І спершу депутати цю ідею таки не підтримали. За 27 рішення не прийнято. Оголошую перерву на 5 хвилин. Попрошу керівників фракції підійти до столу президії. Можливо, ми знайдемо порозуміння. Дякую. Перерва таки дала результат, рішення прийняли. А ще депутати погодилися викупити колишній корпус дитячого садочка номер 143, що в Брюховичах. У 90-х роках частину території дитсадка передали в приватні руки. І проблема, власне, в тому, що ця ділянка розташована посередині дошкільного закладу. Коли я взнала, що це приміщення продається, я звернулася в міську раду, щоб таке повернули це приміщення дітям. Наші приміщення є пристосовані для дітей, дуже наповнені групи, по 42 дітей. І я думаю, що воно дуже потрібне наразі для садочку. У викуплених приміщеннях планують облаштувати ясельні групи або ж адмінкорпус дитсадка. Вартість земельної ділянки і майна оцінили у 5 мільйонів 400 тисяч гривень. Але через те, що грошей у міста немає, депутати вирішили запропонувати договір міни. Можливо, людина побачить собі якийсь там інтерес в бізнесі чи не в бізнесі, помінявши там ту ділянку на якусь рівноцінну в іншому місті. Я, власне, трошки жартував, але сказав, щоб Андрій Іванович сам провів переговори, так як за стадіон Торпедо. І щоб ми все-таки це купили, він там збив ціну там два рази. Та якщо стосовно цього питання міські обранці дійшли спільного знаменника, то погодити розмежування повноважень між виконавчими органами міськради їм не вдалося. Колеги депутати хочуть детальніше опрацювати цей документ, він містить 90 сторінок, це основні функції виконавчих органів, і було б запропоновано повторно розглянути його на наступному пленарному засіданні. Так само, як і перенесли розгляд питання щодо перейменування лікарні швидкої допомоги на клінічне територіальне медичне об'єднання імені Святого Пантелеймона. Натомість депутати погодили виготовлення документації для виділення землі під будівництво центру матері та дитини на вулиці Миколайчука, а також вирішили прийняти на баланс міста лікарню Укрзалізниці на вулиці Огієнка. Богдана Струк, Юрій Яворський. Правда тут, Львів.